Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Сьогодні у мене в гостях наша колишня коліжанка. Вона працювала на радіо «Поділля Центр». На сьогодні її ім'я і прізвище – це бренд, це марка в індустрії свята. Вона, ця особистість, от приваблює своєю енергетикою, вона приваблює своєю креативністю і стилем, а ще голосом. Сьогодні у мене в гостях Олена Польова. Вона є організатором урочистих подій, співачкою, ведучою. Я дуже рада страшенно її бачити, тому що у нас вже перед ефіром був тут галас, вже всі обіймалися, всі цілувалися, один одного пізнавали, питали і розпитували. Дуже рада тебе бачити. Дуже рада, Наталка, дуже рада побачити всіх, хто зараз за лаштунками, всіх пообнімала, поцілувала, повернулася знов у свою юність. От ти знаєш, ти абсолютно правильно сказала, тому що от мені чомусь захотілося розпочати нашу програму з фрази «А ти пам'ятаєш?». От я хочу тебе запитати, а ти пам'ятаєш оту роботу на радіо? Та? Чи у тебе є ота ностальгія за тою популярною ностальгією, яку ти колись вела? Взагалі, от що у тебе залишилося в спогадах? В мене в спогадах залишилася перша штамп у паспорті. Тому що тут я знайшла свою долю, і не пам'ятати цей період я не можу. Звичайно, це сам найкраще, що є. Всіх, кого сьогодні побачила, згадала, до речі, Сережка колись говорив, що я єдина в його оточенні жінка, подружка. Це єдина. Ти говориш про Сережу Нетичука. Ага, який у нас сьогодні працює на ефірі. Да, та, дякую тобі, друже. Я думаю, що ми залишилися друзями надалі. За програмою я, звичайно, сумую, тому що я людина публіки. Я люблю, коли мене слухають, мною пишаються, говорять компліменти. Чи про мої роботу, чи про роботи, чи як жінці, так. І ця програма, це моя була дитина, яку я виносила, і дуже нею пишаюся. Ну, вона була популярною. Я гадаю, що такого формату програми і на сьогодні мали дійсно свого слухача, і їх дійсно не вистачає. Я зараз хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, ви можете телефонувати, ставити свої запитання, долучатися до нашої розмови, ми будемо вам за це дуже вдячні. Будь ласка, телефонуйте. Телефони ви бачите на екранах. Знаєш, ти настільки яскрава особистість, настільки цікава ведуча, що мені здається, що ти могла би зробити кар'єру не тільки на радіо, ти могла би зробити дуже хорошу кар'єру на телебаченні. От чи були у тебе такі думки, мрії, бажання? Якщо так, то в якому форматі тобі би цікаво було працювати? Ой, больна тема! Я мріяла про телебачення, я дуже люблю працювати перед камерою, дуже люблю креативити, дуже люблю працювати без сценарію. Якщо ти хочеш, щоб я сказала, на що б моя програма та, була... Так, от хоча б, да. Я себе от бачу, хто зверху, на місці Каті Варнави чи Фреймут. До речі, Фреймут мене... Думаю, не подобається? Ну, чи, а знайома ти знаєш? Ні, я знаю, не знайома. Вона підбирає дуже фрази часто. Ось, гумористична програма, треба гуморити. Ось веде те, тобто що веде... все одно це була б якась була б це така, да, розважальна програма, тому що вести весілля, а тут говорити на політичні теми і обговорювати комунальні послуги з депутатом, то було б неправильно. Мені здається, ти би це й могла. Могла б. Ось. Якби впряглася, як то кажуть. Або щось на кшталт, як у Івана Урганта. От запрошувати людину, ефір. Говорити про неї, відшукувати якісь про неї цікаві дані. Оце моє. Я не знаю, чи ще в такому віці беруть. Я без задоволення. Якому такому віці починається? В 35. Та, ну, я теж говорю, в 35. Ну, Павалійка тільки в 35 почала, і Тіна Чорнер так пізно. Так що, думаю, свою кар'єру, так що хто його знає, правда ж? Попереду. Знаєш, я от ще подумала про те, що ти ведуча урочистих подій, та, і одна справа, коли ти ведеш у своєму місті, та потім вже область, потім Україна, і потім ти переходиш вже кордони своєї рідної країни, і коли ім'я Олена Польова з'являється поруч з такими країнами, як Північна Корея, як Польща, як Німеччина, насправді це вражає.
Запитання у мене до тебе такого плану. Які особливості от ведення весіль саме в інших країнах? Що не подобається і що подобається? От як ти працюєш? І хто ці люди, для кого ти працюєш? Бо мені чогось здається, що це, напевно, іммігранти, хоча от бачу фотографію тої самої та Північної Кореї, там ніби всі їхні. Там всі їхні, ну, справа в тому, що корейців живе дуже багато в Таджикистані, в Туркменістані, там знаходиться великий порт на Японському морі, тому кораблі стоять, торгівельні якісь, залишаються там на роки люди часом, тому всі наші люди. Ось, спасибі... Тобто мова російська в тебе йде, так? Так. Спасибі соціальним мережам. Просто знайшли, просто запиталися, зможу приїхати чи ні. А особливість якась все ж таки була? Особливість, ти знаєш, Наташа, казали, що отут в такому певному місці треба те зробити. В Польщі ми поки не поїмо, не поїмо перший суп, нічого не буде. Все одно все підлаштовується під те, як ти робиш. Закінчується так. Роби, щоб було хорошо. І все. Врешті-решт. Тому що коли вже вони дійсно бачать, на що ти спроможна, напевно... Ну, в Польщі нема такого поняття, як ведучий. Там ходить дядько, який зі всіма співає, вони п'ють, вони співають, вони п'ють, вони співають. Таке, щоб хтось їм заспівав, щось сказав, до тосту запросив, погрався з людьми. Поляки, німці були всі, я тільки на рухах пояснювала і на польській мові, де я там що розумію, що можу сказати, як робити. Перший день був з перекладачем, а другий сказали: "Слухайте, не приходь, перекладачка". Вони вже всі її розуміють. Для людей це щось нове. От хочу сказати, що в Німеччині я відвела, да? І одна жінка сказала: "Альон, тебе мало. Ми б хотіли більше, но рамки ювілею треба тости сказати, треба людям, а люди в Німеччині ходять, стають, йдуть з тарілками за їдою, там не сидять. Фуршет. Да, в них фуршетні столи, як all-inclusive, як в готелях. Тобто там такого немає, щоб всі сиділи і тебе слухали? Немає. І тут... Я знаю, що там таке, як я буду працювати, думаю, я зрозумію через 15 хвилин. Я попрацювала годину-дві, тут тебе мало, говори, співай, в мене пішла і поезія, в мене пішли і пісні. Сіли, да. До чого закінчилося, чим все закінчилося, до чого ми дійшли? Що подруга моя, в якої я працювала, ювілей, сказала: "Слухайте, ви хочете польову? Давайте так, давайте не будемо її в рамки якогось ювілею. Хочете, давайте, коли закінчаться всі наші новорічні корпоративи, зробимо творчий вечір Альонки Польової. Хто хоче, купляємо білети, поїли один раз толком, і два відділення". І ти була двох зайців. Да. Хай вона співає, танцює, плаче про батьків, про себе, про жіночність. Такий або майстер-клас, або вебінар, що завгодно. Щось на кшталт таке зараз хоче зробити Кліменко. Каже: "Давай в прем'єрі, де я..." Ну давай, до речі, я починала. Твої земляки давно вже тебе дійсно от якось не бачили в якомусь такому форматі. Першого глядача ти вже маєш, до тебе приходжу. І я сподіваюся, що наші глядачі зараз до нас доєднаються, будуть ставити свої запитання до Олени Польової. Ми працюємо в прямому ефірі. На своїх різних урочистих подіях ти співаєш. І голос твій просто, ну, чудовий. Я зараз хочу нагадати нашим глядачам, що це за голос. От буквально фрагментик показати, і далі ми продовжимо розмову. Ночь по улице вошла, тихо поступил цариц. Звезды чисел красота у небесного моста, раскидала перья птиц. Не забудутся никем царство Бог обиды глаз. Класно, навіть Олена каже,
їй подобається. Це просто така раритетна запис, де ви її знайшли? Ну, Ютуб, однозначно. Але, знаєш, дивує мене також те, з одної сторони дивує, з іншої сторони пишаюся тим, що ти, в принципі, стосовно от співу, музики, ти самоук, по суті, ти такий певний самородок. Та, консерваторії, музичної школи, цього нічого немає, у тебе є педагогічна освіта. Та, коли ти вперше зрозуміла, що ти класно співаєш? Ну, в принципі, співала я завжди в якійсь вокальній групі, ніколи не була солісткою. Ти не будеш проти, якщо ми зараз на дзвінок відповімо, а давай, потім ми продовжимо. Ой, цікаво. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Извините, пожалуйста, я буду говорити російською, бо мені так зручно. Будь ласка. Я хочу поблагодарити Альону за ту радість, за то щастя, которое вона предоставляє людям своїм вот этим весельем, зажигательностью и счастьем, которое она доставляет людям. Это просто незабываемо. Счастья вам, здоровья, успехов вам в вашем творчестве. И привет от моей дочери Алины. Ты знаешь, а як вас звати? Ви ж з нами? Людмила. Дякуємо Людочка, вам. Людочка, дякую вам. Я, знаєте, клянуся, що ще багато літ буду радувати всіх. Я маю таку мрію увійти в Книгу рекордів України як найстарша ведуча і 80 років вести весілля в сучасному одязі і бути популярною. А я тобі цього бажаю. Ти дякую, знаєш. Дякую. Продовжимо про спів. Про спів... Де я навчалася? Ні, взагалі... А звідки? Да. Ну, співала я із дитинства, співала завжди. Десь колись була вокальна група, я і 11 хлопчиків, це було в школі. 11 хлопчиків. Да. Угу. Але це така була дєцька. Є на світі місто без... Пісня про жирафа. Але так, щоб я вийшла і співала, треба подякувати Олегові, чоловікові. Це сталося після 30 років, так, щоб сольно. А спасибі ще прем'єрі. Валєвська не встигає придіватися, в Клименко ще штани, не в діті кожані. Що в перерві робити? А мені треба вже оголошувати. Дует «Оне она», їм треба довго передітися, Валя і Міша. Тому, Альона, вивчи пісню, вийди, поки вони будуть всі переодіватися. Це необхідність професії, необхідність часу. Ну і це і твоя родзинка в той же час. І це родзинка. Ну, ти робиш такі незабутні дійсно свята для інших людей. А хто робить свята для Олени Польової? Олена Польова. Ага. Бо є такий у мене девіз, я його в цьому році буквально озвучила, коли викладала в Інстаграм хвилинну таку мініатюрку про підготовку для своїх, перед своїм святом, сказала, що ось почнеться. І якщо ти робиш свята для інших, то для своїх друзів ти просто зобов'язана. Нема такого, я пашу на праздниках, от тепер моє свято, дайте я сяду. Але дивися, ти знову кажеш для своїх друзів, а я питаю тебе, для Олени Польової? Для Олени Польової свята, це наші весілля з Олегом, це наші вечірки, все одно робимо ми самі. А от з цього місця давай ми зараз все ж таки окремо і поговоримо. От я зараз хочу запитати наших глядачів. Ви взагалі, от подружжя, чоловік, жінка, в своїй сім'ї святкуєте день першого поцілунку. Ви там, скажімо, за 5 років знову робите своє весілля. Напевно, що ні, а вони роблять. Так. І от зараз, Олена, я хочу, щоб ти про це трохи розказала. Що це за день першого поцілунку? Що це за кожних 5 років весілля? Значить, розкажу. Чоловіки взагалі мають таку здатність не пам'ятати взагалі дат. Я дуже часто пропоную на весіллі зробити в ЗАГСі татуювання на ліве ягодички. Нічого собі нагадування тому, про весіллі. Тому що не пам'ятаю взагалі, що друг Вова і якорь, це пам'ятає, що ВДВ на другій руці, це пам'ятає все життя. Коли зустрівся з коханою, ні. Але тут все в руках жінки. Ну, як красива фотографія. Оце наш день першого нашого поцілунку. Це 18-річчя дня вашого першого поцілунку. Да. То я розкажу, що жінка вона мудріша, вона може зробити дуже просто. Проходить місяць. Ти 16 червня, ну, вважаєш, що це день твоєї зустрічі, 16 липня говориш, я тебе вітаю. Ну, і щось там, цукерочка. З яким святом? День нашого першого поцілунку. Ага, це такий початок. Проходить ще місяць.
І коли вже було півроку, він сказав: я не пам'ятаю ні тої дати, ні тої, ні тої. Ну то що 16-го? У нас з тобою вже через рік це були мої улюблені квіти. І так кожного року, 16-те, лілеї, да. Кожного року це тепер це на, просто нагадую сама, сама робить дивовичку. А для чого робити кожних 5 років весілля? Тому що ваше, знов, власне. Розказую. Тобі б зараз зробити весілля, ти по-іншому, правда, зробила? Ну, напевно, ну, скажи чесно. Там, напевно, так, звичайно, життя змінилося. Кого зараз не спитайся. Тому зараз і люди роблять 25 років, дуже популярно зараз срібне весілля робити. Чого? Тому що те, що було 25 років тому в селі на 300 людей, де баба Ганя мішала ложкою олів'є, понімаєш? Mm-hmm. Вона хоче по-іншому, в сучасному ресторані. Більш вишукано. Щоб вишукано, щоб були дорослі діти вже, можливо, і онуки. Чому я роблю з Олегом? Тому що на день першого весілля ми були ще не дуже спроможні. На день уже нашого вінчання через 5 років ми вже спромоглися зробити краще вже з лімузинами, з тим всім. Пройшло 10 років, ми вже спромоглися з'їздити і 4 сезони знімати собі кліп. А тепер вже традиція. То що це, я вже 15 не буду святкувати? Получається так. Час швидко спливає. Я просто ще раз хочу нагадати, що у мене Олена Польова сьогодні в гостях і у нас є телефони, у нас прямий ефір, ви можете ще встигнути, поставити їй свої запитання або слова вдячності, будь ласка, ми їх приймаємо. Олен, у тебе є ще один такий проєкт, про який я би слухала з відкритим ротом і розплющеними очима довго, якщо чесно. Це різдвяні зустрічі в Олени Польової. Це щось неймовірно, як на мене. От, це такий закритий проєкт, я би сказала, та? Так. Давай мені декілька слів розкажи для наших глядачів, бо я трохи знаю, і я дійсно захоплююся. Я одразу випереджаю твоє запитання, чому я не виведу цей проєкт на якийсь рівень, не домовлюся з якоюсь кафешкою. Ну, по-перше, всі публічні люди, всі відомі люди хочуть іноді теж без краватки відтягнутися поповні, щоб їх ніхто не знімав. І офіціанти тобто, не стояли, щоб не дивилися. Зрозуміло, наші глядачі, ти цей проєкт робиш у себе вдома. От те, що зараз на екранах бачать наші квартира. Глядачі, це Оленина квартира. Далі розказуй, яким чином? Бо всі думають, що це якась студія. Чи ні, що? Це не студія, мої друзі стали це чекати. Це тематична вечірка? Це тематична вечірка. Після другого, це вже 10 років було. Перша вечірка, друга, ми переодягали гостей. Сережа Нетичук теж там був. А потім стали. Він сидів на зірці. Да, найпростіше було там гангстери, не гангстери, японська сакура. Звичайно, до цього всього піжамна. Треба піжамна вечірка цього року. В джазі тільки дівчатки, хлопчики з дівчатками були в різних образах. Мої друзі стали чекати. Тобто вдома ти вдома виносиш меблі? Я не просто виношу меблі, я знімаю двері, я виношу меблі, я розбираю дивани, тому що в мене багато людей, 24, 28, 20, декорації, фотозйомка, десь треба ще дуріти, тому в одній кімнаті ми їмо, в другій кімнаті в нас фуршет, на балконі у нас солодкий стіл, на другому балконі у нас курілка. Кругом, там у нас кава, там у нас чай, щоб люди прийшли на вечірку і розслабились. І коли Ігор Леонідович Лисий підняв, значить, тост і сказав: я цих вечірок чекаю більше, чим нового року. Тому що вся родина готується, вже питається, боже, які костюми. Тому я вже не маю права. Звичайно, це спочатку були прості декорації, проста натяжка якась, розтяжка, костюми, про перемогу, про те, про все, військова вечірка. Ну, чесно кажучи, те, що от ми бачили, це витвір мистецтва, Олен. Ну, ми готуємося вже 3 місяці. Якщо вона в мене в січні, в лютому, то я вже у листопаді починаю готуватися. Ми це хто? Знову ж таки, ми хто це робить? Я і мій коханий чоловік, який включився в правила гри, який сам став до цього причетний, який вже сам щось виробляє. Якщо я роблю 3000 квіточок на сакуру, то я кажу: коханий, поїхали вночі, давай десь шукати дерева, давай придумаємо, як їх, бо мені треба. Ось. Ну, ми зараз от теж побачили, що дизайном ти теж займаєшся, та не тільки організацію, але якось ще оформлюєш і весілля також. І от ми зараз на екрані бачили, зараз режисер нам ще раз покаже. От, до речі, це пасхальний такий дизайн, це твій? Да, це моя хата, мої, знаєш, можна купити. От в Німеччині я часто буваю, там все є. Там свічечки у вигляді зайчиків, там кошики, там те. Але купити
півметра хутра, так, штучного, купити фетр для клювчиків, сидіти, вирізати і наповнювати їх сінтіпоном, стягувати. Потім всім друзям, хто до тебе прийшов, подарувати. І в кожного ця ціпочка в хаті. Ну, це ж прекрасно. А діти твої теж роблять? Дочка, син? Мої діти навчаються в Польщі. Ми їм зробили, ну, знімають квартиру, як всі студенти. Оце донечка, так? Так, це донечка моя, зараз от приїжджала, синочок десь тут поруч. Це матуся, мама. Матуся наша модниця. Ну і Пашка. Ой, Пашку, Пашка, привіт, наш. Пашці передаємо. Це братик. Братик наш порадив. Теж креативна людина. Да. Креативна, бо в 53 роки став татусем. Оце з Олегом ще побачили фотографію. Тіряю мисль. Діти в Польщі. А, діти в Польщі. Ми їм зробили, ми розуміємо, що у них буде теж проходити вечірки, тому ми квартири їм ремонти, щоб ви розуміли, не ремонти, я не везу звідси бригаду. Я йду в магазин розпродажу, купляю різні шпалери, які залишилися по 50 гривень різних, обклеюємо ними двері, старі меблі, беремо балончик, фарбуємо старе люстерко в сірий, фарбуємо всі під вазоніки, під стаканники в червоний, за дві копійки, як один казав наш друг, він зараз мене почує, із лайна конфетку. От, це ми робимо, тому що розуміємо, що до моїх дітей будуть приходити, і вони так і роблять. До них приходять, ми всі граємо на гітарах, мій син грає на гітарі, вони всі співають, вони активні. Тому всі до них тягнуться, і моя доця каже, мама, в нас так само проходять вечірки. Зараз наші глядачі дивляться і думають, все, ми теж хочемо до Олени Польової, ну не вже так можна жити, не вже їй свята не вистачає, її роботі, вона ж це свято таке от справжнє, притягує до себе, додому. От, ну, якщо такі думки виникають, то це дуже добре. Знаю, що ти ведеш концерти, крім того, так? І в концертах, і в різних там урочистих подіях ти буваєш з різними зірками. Різної величини, дійсно. З ким у тебе збереглися такі теплі стосунки? Бо одна справа, по собі знаю, попрацювали, та й усе. А от те, що тепленьке таке, те, що близьке, те, що своє. Ой, на жаль, я не товаришую з групою «Ні Ангели», з Альошою, з Джамалою. Ні, з якими працювали разом. Да. Угу. Ну, десь перетиналися. Ну, звичайно, наші. Наталка Валевська, це ж, ну… Твоя учениця, всі, до речі. Да, моя учениця, дякую, що знаєте. Мілочка Нітич зараз буде на весіллі в мене дружкою. З нею гарні стосунки, я приїжджаю до неї в Київ, зупиняюся. І з тих, з ким спілкувалася, і найкращі спогади про Вітю Павліка. Найкращі. Проста дуже людина, дуже файна, дуже класна. Вітюша, спасіба. Дуже простий виявився. Колись, до речі, тут брала інтерв'ю в Сергія Пенкіна. Такий самий виявився, так? Такий самий простий. Угу. Не всі українські зірки виявилися такими простими. Тому що, Сережа, не могли б зайти в студію, наспівати радіо, ні вопрос, скільки треба. Полчаса, одразу пішов, зразу включили монітори, зразу все записали. Простий. А наша українська зірка, не буду казати, хто? Боже, у мене обід в прем'єрі, боже, у неї все обід, в неї лімузин, ну все. Але для того, щоб бути такою от енергійною, гарною, такою активною, такою креативною, потрібно якось приділяти час собі. Чи в тебе якийсь особливий спосіб життя? Та як ставишся, знову ж таки, весілля завжди, там і випивка, і цигарки, та і взагалі харчування, яке у тебе. Що у тебе в житті? От який в житті в мене сталися великі зміни. В мене з чоловіком здоровий спосіб життя. Це викликано, ну, перше, що діти навчаються за кордоном і за тисячі кілометрів. Ми маємо бути завжди у формі. Якщо мамочка, приїдь, маємо сісти і поїхати, не дивлячись, що гуляли вчора чи не гуляли. Це перше. Найперше, здоровий спосіб життя, здорове харчування. Віднедавна, вже десь з півмісяця, у мене є власний масажист, який займається здоровим масажем. Його звати Олег Віщук, це мій чоловік. Він придбав масажний стіл, він навчився всім технікам. У мене не болить ні шлунок, ні підшлункова, нічого. Знає, як робити масажі внутрішніх органів спини, лікує мені моє стегно, все мені робить. Ну, це, в общем, висококласний музикант, освоїв ще одну професію. І... Ну, ще фотограф, це фотосесія на даху. Хто?
Олешка? Олешка. Та, що? Да. Ну, цю фотосесію, до речі, в інтернеті можна побачити на Оленій сторінці. Кому треба зараз... фотосесію на даху, дзвоніть, пишіть мені. Ще... Фотосесія, масажі, що що? Олешка, бачите, бо ще один бізнес відкривається. Да, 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 да. А, Олен, ще от таке запитання. Всі люблять рахувати чужі гроші. Та? Що для тебе гроші взагалі? Для чого гроші? Тобі, я та? Не буду кривити душею і казати, що Боже, це не важливо. Важливо те, що в тебе в душі. Гроші – це певна свобода. Свобода навчати дітей, де ти хочеш. Раз. Свобода подорожувати – це два. Свобода відправити свою матусю на 80 років, де вона зараз знаходиться в санаторій, нарешті, в перший раз у житті. Три. Але в мене немає захмарних. Я не хочу трьохповерховий будинок в Лісових Грінівцях. Я знаю, що я його не потягну. Я не хочу круту машину за 150 тисяч доларів. Тобто для тебе це рідні і це подорожі? Це рідні і це подорожі, і це світ. Я тобі дуже дякую за участь під абажуром. У мене таке враження, що я десь побувала, знаєш, на якомусь такому емоційному паті. Так мало. Наш час такий. От, і дуже рада була тебе бачити. Ну, звичайно, щастя в родині, кохання, а в роботі, щоб її було побільше. Дякую. І вам бажаю гарних тут гостей. Дякую, веселих. Спасибі, Наталочка. Дякую. Рада бачити. Дякую нашим глядачам. Видавалась програма «Під абажуром». Хочу побажати вам гарного вечора. До побачення.